Всі 10 років я б один. Я йшла туди, де було страшно. Мене не розуміли всі. Для них була я, наче пастка. У пекло кинуть, і я живу. Ламають, і я ще стрій тримаю. Безумно знову ригачу, а потім серце знов латаю. І знову я йду в бій. З собою, з вами, з цілим світом, не знаючи, чи виживу, чи я помру. Чи буду жити, як всі на світі. Я не прошу вас хвали. Залиште тим, хто нею марить. Мені лишить лише моє, від чого серце завмирає. Я не зійду і не втечу. Від вас, чи совісті, чи болі, я вічний воїн, я Ахіл. Я не залишу злом на волі.